Tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V šiestej jednotke idem dokazovať, že som legenda. Ideme získať legendárnu trofej. Myslím, že máme 3 životy, áno. Čo? Pizza a majonéza? Що? Піце і майонез. Так, у мене є піца. Ано, мам піцу. Моя мама є психологічка. Моя мама психолог. Моя тета не має рада майонезу. Моя тітка не любить майонез. Ти продавач? Сте продавач? Ви продавець. Ваша вечеря є там. Ваша вечеря там. Вона є продавачка. Вона продавець. Не є на вечеру овоці. Вона не їсть. Оці. Фрукти на вечерю. Ано, мам. Кашу. Так. У мене є каша. Кнедлички, просим. Вареники. Будь ласка. Не сум секретарка. Я не секретар. Мам вино. Я. У мене є вино. Алебо кеді то велике, так. Я маю вино. Можна же так то пойде. Чия вечера є то? Чия це вечеря? Где є моє вино, а где є моя піца? Де моє вино і де моя піца? Рад грам теніс. Я люблю грати у теніс. Сам психологичка. Моє повелання є психологичка. Моя професія психолог. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Перфектно.